and welcome to my channel. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за четвертим юнітом. Сьогодні вже у нас reading іде, читання, page 26, reading and vocabulary, yeah? Okay, so, strange houses. Читаємо сьогодні текст про дивні будинки. Look at the photos of the unusual homes. Подивіться на фото незвичайних домівок. What do you think they are like inside? Як ви думаєте, які вони всередині? So I think that they are like real homes. So I hope that they are cozy and comfortable. Read the article and match the photos A to D to paragraphs 1 to 4. Прочитайте статтю і поєднайте фото A D до абзаців 1-4. Итак, strange houses. First of all, listen to this story. Прослухаємо цю історію, можливо, комусь не потрібно буде вже переклад. Strange houses. Most of us live in an apartment or in a house. Our homes often look similar to our neighbors from the outside, but on the inside, they can be very different. Most of us like our homes to be cozy and comfortable, but we have very different ideas about what that means. Some people like to have bright colors and lots of furniture. Others prefer a cool, modern-looking home. However, some houses look very unusual from the outside. Have a look at these four photos. 1. Do you like flying? Then this attractive house is for you. It's in Lebanon and is the shape of a plane. It's got small windows, so it's not very light inside. But in a warm country, small windows keep a house cool in summer. 2. This very unusual house is in Mexico. It looks like part of the rock. And it is. The walls and the roof of the house are part of a very big rock. The family made the house more than 30 years ago. We can't see inside. But it looks quite dark, cool, and peaceful. 3. In 1968, a group of swimmers first had the idea to build this tiny house on a rock in the middle of the River Drina in Serbia. It's not only small, but as you can see, it's also not easy to get there. In winter, it can be quite cold. So people use it mostly in the summer. 4. A Japanese company designed this football-shaped house in 2006. It's got 32 sides and 4 legs and can sit on top of water. It's very small, but has big windows, so there is lots of light. What a great place to live! Strange houses, дивні будинки. Most of us live in an apartment or in a house. Більшість з нас живуть у квартирі або в будинку. Our homes often look similar to our neighbors from the outside, but on the inside they can be very different. Наші будинки часто схожі на будинки наших сусідів ззовні, але зсередини вони можуть бути різні, іншими. Most of us like our homes to be cozy and comfortable, but we have very different ideas about what that means. Більшість з нас люблять наші домівки, аби вони були затишними і зручними, але ми маємо дуже різні ідеї з приводу того, що це означає. Бути затишним, так і зручним. Some people like to have bright colors and lots of furniture. Others prefer a cool, modern-looking home. Деякі люди люблять мати яскраві кольори, багато меблів. Інші віддають перевагу таким вже крутим, модерновим будинкам. However, some houses look very unusual from the outside. Однак деякі будинки виглядають незвичайно і ззовні. Have a look at these four photos. Погляньте на ці чотири фото. Ми вже з вами поки слухали, зрозуміли, яке фото до якого уривку можна поєднати. Перше.
1. Do you like flying? Then this attractive house is for you. Чи любите ви літати? Тоді цей привабливий будинок для вас. Ну, я не знаю, наскільки він привабливий, звичайно, if it's attractive. It's in Lebanon and it's the shape of a plane. Він знаходиться в Лівані і він у вигляді літака. Oh my God. It's got small windows, so it's not very light inside. But in a warm country, small windows keep a house cool in summer. Там маленькі віконця, ну, звичайно, мабуть же ж, як в літаку. Тому не дуже світло проникає всередину, так? Але у теплій країні маленькі вікна тримають у будинку прохолоду влітку. Okay, so the first is A. 2. The second one. This very unusual house is in Mexico. Це дуже незвичайний будинок у Мексиці. It looks like part of the rock, and it is. Він виглядає як частина скелі, каміння, так? І це насправді так і є. Ось, D picture. The walls and the roof of the house are part of a very big rock. Стіни і дах будинку є частиною дуже великої скелі або камню. The family made the house more than 30 years ago. Родина зробила цей будинок, побудувала його 30 років тому, більше ніж 30 років тому. We can't see inside, but it looks quite dark, cool and peaceful. Ми не можемо зазирнути всередину, але виглядає темно достатньо, прохолодно і тихо, мирно, так, всередині. Ну, добре. Окей, так, на поціновувачі такий будинок, звичайно. 3. In 1968, a group of swimmers first had the idea to build this tiny house on a rock in the middle of the river Drina in Serbia. В 1968 році група людей, які плавали там, у них виникла ідея побудувати цей маленький будиночок на скелі всередині, посеред річки Дріна у Сербії. Ось він. Будиночок, да? A tiny house on the rock. It's not only small, but, as you can see, it's not also not easy to get there. Він не лише маленький, але, як ви бачите, що туди ще не так легко і дістатися. In winter it can be quite cold, so people use it mostly in the summer. Взимку він може бути достатньо, там може бути достатньо холодно, тому люди використовують його у більшості випадків влітку. Okay, and the last one, that's C. A Japanese company designed this football-shaped house in 2006. Японська компанія спроектувала цей будинок у вигляді м'яча у 2006 році. It's got 32 sides and 4 legs and can sit on top of water. Він має 32 боки і 4 ніжки, так, і може триматися на вершині води, ну, на поверхні води. It's very small, but has big windows, so there is lots of light. Він дуже маленький, цей будинок, але має вікна, і туди проникає багато, великі вікна, так, і туди проникає багато світла. What a great place to live. Яке ж гарне місце для проживання. Ну, I'm not sure, я не впевнена. I'm not sure. Я знаю про дуже багато різних розповідей про будинки. Ми вже про це читали. Да. Десь у мене є ще якісь історії про це. Зараз не одразу не згадаю про ці будинки. Ну, ось ще які будинки спали на думку. Ви бачите? Незвичайні. Так? А ось, і ось які. Ну, це boat house. Да? Ми це, до цього звикли вже. Це у нас такий круглий будиночок, так званий. Це звичайний, мабуть, будинок. Так, ну це treehouse, будинок в автобусі. Ну, а це, бачите, як рибацький будиночок, я не знаю, що воно таке означає. Тобто, і отакі є текстики. Окей. Тобто, отакі ще бувають будинки. Okay, answer the following questions. So, what does the house in Lebanon look like? На що схожий будинок у Лівані? It looks like a plane. Виглядає як літак. What is the Mexican house made of? З чого зроблений будиночок у цей мексиканський? It's made of rock. Із каменю. What can you find in the middle of the river Drina? Що ви можете знайти посеред річки Дріна? Okay, so you can find a house on the rock. Будинок на скелі, на камені. When do most people use the house and why? So,
Most people use this house in summer because it's really cold in winter, yes? Влітку, тому що взимку холодно. What does the Japanese house look like? Як виглядає японський будинок? It looks like a football. Why is it very bright inside? Чому всередині він дуже яскравий? Ну, чому там завжди світло всередині? So, because it's small but has big windows. Тому що має великі вікна. Okay, so which of these houses would you like to live in? В якому з цих будинків ви б хотіли проживати? Personally, I wouldn't like to live in any. Why, which of these houses would you not like to live in? Why? Because I think they are not comfortable for me. So, do you know about any other unusual homes? Чи знаєте ви про якісь інші будинки незвичайні? Tell your partner about them. Ну, хто хоче, будь ласка, ось незвичайні будинки. Можете про них поговорити. Ось і ці тексти про ці незвичайні будинки, але тут треба поєднати малюнок з текстом. І ось цей текст про Shark House. Бачите, будинок з акулею. Окей. Good. Vocabulary. Переходимо тепер до нашого словника. Adjectives to describe homes. Ну, так як ми вже почали тему будинків, давайте вже ж продовжимо і цю тематику нашим vocabulary lesson. Find these words in the article and complete the table. Listen and check. Знайдіть ці слова у статті, доповніть табличку, послухайте і перевірте. І так. У нас є різні види adjectives, прикметників. Opinion adjective – це прикметники, які виражають думку. Size – прикметники, які розповідають про розмір об'єкта. Temperature – температурний режим. Sound – звук. Ну і light – світло. Тобто ви вже зрозуміли, що це у нас ідуть, можливо, навіть word order, так? Тобто order, adjectives, order in the sentence. Окей, давайте розставимо зараз. І так, attractive – це у нас opinion adjective. Attractive – opinion adjective. Окей, the next one – opinion adjective – це буде ще comfortable. Комфортний, зручний. Comfortable. Cozy – затишний. Cozy. Yes, and unusual. Unusual. Тобто це ті прикметники, які виражають чиюсь думку. Тобто ми не можемо перевірити це жодними вимірами. Потім size. Ну, через з оцих усіх слів size, це тут одне слово tiny, маленький. Temperature, температура. Cold. Холодно. Cool, прохолодно. І warm – тепло. Sound – peaceful – тихий, типу. Спокійний – peaceful. Так, і останній – light. Тут у нас є слова bright – яскравий, що до світла стосується. Light – світлий. Ну і dark – темний. Good for you. Окей, давайте зараз послухаємо і перевіримо. Listen and check. Opinion. Attractive. Comfortable. Cozy. Unusual. Size. Tiny. Temperature. Cold. Cool. Warm. Sound. Peaceful, light, bright, dark, light. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал
тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку. So in pairs, tell your partner about your home and use the words from exercise 1. Розкажіть тепер один одному про свої будинки. And then choose one of the unusual places in the article. Оберіть один з незвичайних домівок, так, одну з незвичайних домівок у статті. And decide how you can make it into a comfortable home. Уявіть, як ви можете її переробити у комфортний зручний будинок. And present your unusual home to the class. Презентуйте потім незвичайну домівку класу. Okay, good. That's all for today. Наразі це все. Thank you for your participation in our lesson. Thank you for your like. Дякую завчасно за вашу подобайку, підтримку каналу і підписку. Не забувайте про те, що ми разом зі спонсорами каналу і ще робимо перевірку домашнього завдання за робочим зошитом, граматичним довідником, готуємося до фінальних тестів. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. На наступному уроці ми з вами зробимо listening tasks, writing обов'язково, напишемо з вами a description of a home, опис будинку. Goodbye, good luck, see you!